Терапевт, хірург і навіть стоматолог. Цілий місяць лікарі різних профілів безкоштовно обстежували усіх охочих. Адже в Івано-Франківській територіальній громаді уже четвертий рік поспіль проходив проєкт «Місяць здоров'я». Він пройшов досить успішно. 1750 осіб прийшли до нас в медичні заклади за медичною допомогою, консультацією та медичними оглядами. А це свідчить про некритичне ставлення людей до свого здоров'я, кажуть медики. А дана програма привертає їх увагу та мотивує піклуватись про себе. Загалом, впродовж місяця безкоштовне обстеження пройшли майже 1500 жінок та майже 400 чоловіків. З них майже 500 жінок та понад 100 чоловіків відправлено на здачу аналізів на онкомаркери. Ті 4 роки напрацювання вони дали свої результати. І таких пацієнтів, які давно не зверталися до лікаря, в нас стає все менше, менше, менше. Звичайно, вони залишаються. Є люди, які категорично до медицини негативно відносяться, категорично до вакцинації негативно відносяться, але їх все є менше і менше. Також виїзні бригади медиків проводили обстеження маломобільних пацієнтів безпосередньо у них вдома. Для того, щоб якісно таку людину оглянути, їй реально треба приділити 2-3 години часу всієї бригади. Тобто це треба спланувати, терапевт повинен сказати, яка є проблема, зібратися і виїхати. Тому ми це будемо продовжувати протягом року. Працювали виїзні бригади на базі лікарських амбулаторій у селах, які увійшли до Івано-Франківської громади. А саме в Чернігівській, Речанській, Підлузькій, Тисминичанській та Братковецькій. Тішить те, що у нас приходять не тільки жінки, але і підлітки, але і чоловіки. Тішить те, що у нас є справді багато позитивних знахідок, те, що ми говоримо про вагітність. І, на жаль, але це з одного боку, на жаль, тому що ми виявляємо багато патологій, але тим не менше ми скеровуємо цих людей в ранніх стадіях на доліковування, на лікування. Також це є, я вважаю, позитивом. Наразі ініціативу даної програми перейняли такі міста, як Мелітополь та Тернопіль. А досвід проведення програми «Місяць здоров'я», констатують ініціатори, демонструє необхідність його впровадження на всеукраїнському рівні. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».